Ну, ми продовжуємо наш випуск. В Миколаєві понад 7 тисяч бродячих собак. Цифра за межами розуміння. І поки міська влада та відповідні служби вирішують, що робити з такою кількістю інколи доволі агресивних тварин, волонтери започаткували соціальну акцію. Собак, яких утримують на комунальному підприємстві Центр захисту тварин, намагаються влаштувати у сім'ї. У який спосіб? Дивіться далі. Знайомтесь, це Танька – руда красуня, якій приблизно півроку. Вже кілька місяців вона живе в одному з вольєрів комунального підприємства «Центр захисту тварин». Надзвичайно привітна, лояльна до двоногих. Вона абсолютно здорова, оброблена від паразитів, стерилізована і дуже хоче, аби таке спілкування з людьми було у неї постійно, а не тільки тоді, коли до установи завітають волонтери. Танька – героїня фотосесії, мета якої – привернути увагу миколаївців до проблеми бродячих собак. Ініціатором соціальної акції «Шукає «Шукаю тебе, господар» стала журналіст Юлія Анісімова, до якої охоче приєднався фотохудожник Олександр Сайковський. Тема така животрепещуща, як би от, а город у нас такий, да? Собак дуже багато розвелось, більше 7,5 тисяч, по ідеї. А куди-то їх дівати треба, ну, як-то треба об этом стучати, куди-то писати, да? Писати, знімати, в тому числі. Поэтому взялся. Ще однією причиною участі Олександра в акції стала власна боязнь собак. Тепер чоловік каже, що готовий і у себе завести тваринку, яка гавкає, звісно, з притулку. Побороти свої страхи і зайнятися благодійністю вирішили й учасниці конкурсу «Краси королева Побужжя». Разом з організатором, депутатом Миколаївської районної ради Русланом Неродою, приїхали до Центру захисту тварин, аби взяти участь у фотосесії. Собак, з якими фотографувалися, поки залишили там, але підсолодили їм перебування смаколиками. Для мене не важливо, чи є в собаки порода чи ні. Якщо її я візьму, то я її буду любити. Люди не должны быть равнодушными к ним и должны понимать, что неважно, какая у собаки порода, мы должны их любить, должны их опекать и заботиться о них. Депутату Руслану Нероді дісталася надзвичайно активна подруга по фотосесії. Чарівний стафордширський тер'єр Злата не стояла спокійно ані секунди, заважаючи працювати фотографу. Руслан розповідає, в його родині говорять про те, аби завести собаку. Навряд чи це буде Злата, тому що поки у депутата зовсім маленькі діти. Але згодом цілком можливо тварина буде саме з цього притулку. Я хочу нашу молодь, во-первых, приучити к тому, щоб вони... приучить к благотворительности, чтобы они понимали, что это, для чего это мы делаем. Ну, вот это основная цель. Как вы вообще относитесь к собакам? Люблю собак, очень сильно хочу, но дети пока маленькие, еще никак мы не решимся взять. Очень хочу себе собаку взять. Сьогодні в Центрі захисту тварин отримують приблизно 150 собак, більшість з яких безпородні, а відтак шансів знайти родину, яка б їх любила і ставилась турботою, у них набагато менше. Соціальна акція, започаткована Юлією Анісімовою, не нова для України. В Миколаєві подібних ще не було. І вже є результати. Так, на сьогоднішній день з тих собак, що були на фотографії, 5 знайшли дім. І також ще декілька, якщо я не помиляюсь, це близько 4 чи 5 собак, які не були на фотографіях, але коли люди приїздили сюди, вони брали тих собак, яких побачили по телевізору, ходили по підприємству і брали собі ще одну собаку. Є військова частина, яка зателефонувала і дуже просила, аби всі алабаї, які є на комунальному підприємстві тут, вони хочуть їх до себе взяти, тому що в них є можливість тримати цих собак, їм потрібні ці собаки. Одна собака поїхала в Київ, дуже багато собак по селам роз'їхались. Раніше участь в соціальній акції брали морські піхотинці, поліцейські, тепер красуні Побужжя, журналісти, а наступного тижня з собаками познайомляться відомі миколаївські спортсмени. Марія Савицька, Андрій Заворотній, крапки над «і».